Привіт, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». Зараз я знаходжуся у Херсоні. Тут дуже гучно, тут постійно працює артилерія. І сьогодні буквально кожні 10-15 хвилин чутно звуки або прильотів, або відльотів. Такі справи. Дуже плідно ми попрацювали у Херсоні протягом останніх днів, як з висвітлення ситуації у місті, як з висвітлення ситуації з затопленням, так і у складі команди благодійного фонду «Буджак Релів». Ми надали мешканцям Херсону дуже вагому гуманітарну допомогу. Це продовольство, це у дуже великій кількості у вигляді продуктових наборів, а також наш фонд системно вирішує питання постачання питної води у Херсон, і це нагальна дуже проблема, яка вже стає і буде дуже актуальною протягом дуже великого часу. У самому Херсоні все ще залишається затопленим район Острів, це корабельний район, а також прибережні вулиці. І затоплено більш як 30 населених пунктів у контрольованій Україною частині на правому березі Дніпра. Але, повторюся, рівень води поступово спадає, і там далі ми побачимо, що залишилося від самої Каховської ГЕС. До речі, вже є проєкт відновлення спочатку такої тимчасової греблі-перемички, яку можуть звести за буквально 4 місяці відразу після того, як буде звільнено нову Каховку на лівому березі Дніпра. І приблизно мільярд доларів буде коштувати будівництво зовсім нової гідроелектростанції, яка дозволить відновити Каховське водосховище та відновити ту господарську, економічну та екологічну систему, яка склалася на Нижньому Дніпрі протягом останніх приблизно 70 років. А зараз ми продовжуємо відстежувати ситуацію у Херсоні. Я ще сюди повернуся буквально за кілька днів. Чекайте свіжих репортажів. До побачення. Слава Україні!